На червоне світло та у непередбаченому місці. Хмельницькі пішоходи часто густо нехтують правила дорожнього руху, кажуть правоохоронці. Серед тих, хто ігнорує зебри та світлофори, і школярі, і зовсім літні люди. Ось це знайоме усім місце поряд із міською лікарнею. Тут аж два пішохідних переходи. Та люди, аби скоротити шлях, прямують навпростець через проїжджу частину. Люди різного віку, є люди похилого віку, є молоді, ну молодіші, він ще перебіжить швиденько, а людина похилого віку, там вже реакція взагалі не така, як повинна бути, і знову ж таки, це дуже велика загроза. Таких місць, де саме пішоходи порушують правила, в обласному центрі чимало, кажуть патрульні. Практично на усіх проспектах є порушення такого типу. Ну, безпосередньо тут, на вулиці Шевченка, на проспекті Миру, біля філармонії на вулиці Кам'янецькій. Люди таким чином скорочують собі дистанцію, але про наслідки, можливо, не задумуються. Зазвичай порушників не штрафують, натомість поліціянти проводять профілактичні бесіди. Проходьте, будь ласка, проїжджу частину в встановленому місці. Зрозуміло? Це ваше життя. Відповіді дуже різні. Розпочинаючи з того, що я тут 10 років ходив і ходити буду, я кудись поспішаю. Буває таке, що тягнуть за собою дітей. Штраф мінімальний, фактично 51 гривня. Ми ж їдемо на ще одне жваве місце. Дорогою розмовляємо з патрульними. Віктор та Богдан розповідають, раніше жодного стосунку до правоохоронної системи не мали. Однак наважились кардинально змінити своє життя та життя інших українців. Ви знаєте, особисто я 11 років пропрацював в банку. Ніяким чином відношення до органів взагалі ніяких не мав. Я і фінансист, і юрист. В першу чергу хотів щось змінити в себе в житті. А з іншого боку, це зараз чи не єдиний момент, чи не єдиний, скажімо так, реформа, яку в дійсності може побачити пересічний громадянин. А ось це зупинка поблизу обласної філармонії та одна із найбільш аварійних ділянок міста. Тут завжди купа народу, усі поспішають, тож уже не зважають ані на червоний сигнал світлофора, ані на патрульних. За останній тиждень в нас збили дитину на пішохідному переході нерегульованому, вчора збили жінку, тому ця проблема є найактуальнішою на сьогоднішній день. Ще одна проблема, кажуть у поліції, водії, котрі не проти перехилити чарку, перш ніж сісти за кермо. Лише за минулу добу таких довелось затримати 5. В нас є водії, які б судом покарані, скажімо, і в них вилучене водійське посвідчення, але вони продовжують їздити на автомобілях, і таких водіїв вже фіксували, і вони відносяться до цього дуже спокійно, вони кажуть, ми пили і будемо пити, як їздили, так і будемо їздити. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.